Самбіо, аміго. Шалом, православне, шалом аїце. Життя продовжується, а значить треба йти нести світла в тунелі чорного, чужого сприйняття світу. Лети, бреди, не опускай руки, просто почуй ці звуки. А як почуєш ці звуки, то вже точно не опускай руки. Бути вільним – це поза законом. Дурному не потрібні вільні люди. Іти по перону, правду свою нести – це не законом. По перону просто не опускай руки, просто почуй ці звуки. Просто не опускай руки, просто не опускай руки. Як почуєш ці звуки, просто не опускай руки, не опускай руки.